Сьогодні в районі села Мала Кошелівка Ніжинського району перекинувся автобус із пасажирами. Вони їхали з Києва до Конотопа Сумської області справлятись на байдарках. Жінка-водій мікроавтобусу не впоралась з кермуванням. 8 людей отримали травми, в тому числі і діти. Деталі розкаже Діна Вонг. 60-й кілометр траси Кіпті-Бачівськ. Об 11-й годині дня тут, неподалік села Мала Кошелівка Ніжинського району, перекинувся мікроавтобус. У ньому було 12 людей. Причиною аварії речник Нацполіції в області Сергій Бриль називає те, що жінка-водій мікроавтобусу не впоралась з кермуванням. При обгоні фури багатовантажівки жінка виїхала на зустрічну смугу, це попередня інформація, на зустріч виїхав їй мотоцикл, тому вона маневрувала, не впоралася з керуванням, зачепила бордюр і транспортний засіб, а саме цей мікроавтобус Volkswagen, ліг на бік. Наразі мікроавтобус вже забрали, тут працюють дорожники, вони прибирають рештки бар'єру, аби він не заважав на проїжджій частині. Позвонили нам в руководство, сказали, виїжджайте на 60 кілометр, треба зробити демонтаж після аварії. На узбіччі частина розбитого мікроавтобуса, поодинокі дитячі речі та медичні рукавички. Першу медичну допомогу тут надавали 5 карет швидкої. До Ніжинської міської лікарні ними доправили 4 дорослих та 4 дітей. У найважчому стані 5-річну дівчинку. Одна дитина 2013 року, в неї важка поєднана краніоспінальна травма, перелом кісток черепа, забій головного мозку, пошкодження шийно-грудного відділу хребта. Ну, наразі вона консультована фахівцями з обласної дитячої лікарні. Прийнято рішення транспортувати реанімобілем для подальшого лікування в Чернігівську обласну дитячу лікарню. У реанімації двоє дорослих. По дорослих двоє в тяжкому стані. Наразі вони їх транспортувати ми не можемо транспортувати, тому що вони зараз на стадії дообстеження і отримують протишокову терапію. Крім того, там ще підозрена травма органів черевної порожнини, і тому не виключено, що ще будемо оперувати цих пацієнтів. Подружжя, діти якого теж травмувалося у ДТП, у травматологічному відділенні спілкуватися з журналістами відмовилися. Ну, вони зараз дуже в такому стані, що їм не до розмови. Стан батька цих дітей середньої ступені важкості, він має закриту травму грудної клітки, забій грудного відділу хребта і має там множинні забої м'яких тканин кінцівок, ну, там поверхневі поранення. Ну, дружина, вона, скажімо, в більш складній ситуації, має відкритий перелом однієї з кінцівок і, в принципі, має чисельні теж поранення. Травмовані лікарям подробиць аварії не розповідали, сказали лише, що їхали на відпочинок. За інформацією речника Нацполіції області Сергія Бриля, їхали вони з Києва до Конотопа Сумської області сплавлятися на байдарках. Діна Вонг, Олександр Сідько, новини на ЮА Чернігів.